Неможливо читати без сліз вчорашні і сьогоднішні новини про мобілізацію. СБУшника, який натравив військомів на журналіста за те, що той показав його статки, зіслали на фронт. Канали єдиного марафону, який вимагають закрити, навпаки бронюють від мобілізації, а разом з ними дирекцію пересувного цирку. Десь на тлі всього цього страждає третій місяць, переписуючи урядовий закон про мобілізацію, Верховна Рада. Таке враження, що це все не у нас відбувається, а у кацапів. Але ні. Вітаю, друзі, я Олена Требушна, це канал «Є питання», 9 квітня сьогодні, тобто те саме американське «давайте вже після Великодня», до якого завис пакет допомоги Україні в Конгресі США. Що ж приніс нам цей день? В обід стало відомо, що голова Служби безпеки України відсторонив таки і відправив на фронт Іллю Вітюка. Керівника департаменту контррозвідувального захисту Служби безпеки України, фігуранта гучного розслідування минулого тижня. Принаймні, на час перевірки обставин, які оприлюднили журналісти редакції «Слідство Інфо», він буде в зоні бойових дій. Для тих, хто все пропустив, минулого тижня слідство виклало відео, в якому розказало, що з моменту, коли Ілля Вітюк був призначений на посаду в СБУ, жінки з його найближчого оточення, дружина і мати, відчутно збагатили. Зокрема, накупили квартир. Поки журналіст слідства «Інфо» Євгеній Шульгат, автор цього розслідування, і мій колега по громадській раді доброчесності, яка допомагає проводити судову реформу і очищати судовий корпус, поки він збирав матеріал і писав розслідування, в Службі безпеки України про це знали, бо редакція зверталась до СБУ за коментарями у всій цій історії. В процесі підготовки матеріалу редакція, як там стверджують, отримувала сигнали від СБУ, що не варто їм цим займатись. Одним з таких сигналів стала спроба вручити повістку, власне, автору цього розслідування Євгенію Шульгату. В супермаркеті ввечері його зупинили люди у військовій формі, які представили співробітниками ТЦК. Вони називали при цьому його на ім'я, тобто знали його, і як показали камери нагляду, камери спостереження в супермаркеті, вказав на журналіста цим військомам СБУшник, який виявився підлеглим того самого Іллі Вітюка, про якого і було розслідування слідства «Інфо». Вчора журналісти слідства «Інфо» написали скаргу щодо Вітюка в Національне антикорупційне бюро, але одночасно з цим Офіс Генпрокурора повідомив, що відкрив кримінальне провадження і віддав справу розслідувати в Державне бюро розслідувань. Можливо, там вона і помре. Думаю, що і Нацагентство запобігання корупції перевірить тепер, як так чарівно збіглось в часі, що Ілля Вітюк став керівником департаменту СБУ, а його дружина стала майже одночасно ФОП і почала заробляти мільйони. Що з того всього буде і коли – невідомо. Три місяці, нагадаю, вже пройшло з моменту, коли атакували двері Юрія Ніколова з видання «Наші гроші». Фактично погрожували йому і намагались чинити тиск за те, що Ніколов посмів образити своїми словами президента. І так само 2,5 місяці минуло з моменту, коли з'ясувалось, що за редакцією «Бігус.Інфо» організувала масштабне стеження і прослушку саме Служба безпеки України. Що в одній історії, що в іншій, тиснули на журналістів і перешкоджали журналістській діяльності. Всі від президента до СБУ публічно сказали, що тиск на журналістів неприпустимий і всі мають бути знайдені і покарані. Нікого в обох історіях поки не покарали, замовників не знайшли. Тиск і перешкоджання журналістській діяльності теж не припинились, як показав минулий тиждень і чергова історія. В підсумку, як мінімум на час проведення перевірок, Вітюка відправили, як стверджують в СБУ, в бойовий підрозділ Департаменту контррозвідувального захисту. Сьогодні Вітюк виїхав в район виконання бойових завдань. В СБУ повідомили, що підрозділ знищує росіян і техніку безпосередньо на фронті. Тобто ще раз, підводячи риску, СБУшника, який хотів покарати журналіста відправкою на фронт, покарали за це відправкою на фронт. Так само відбулось, нагадаю, після скандалу з бігусами. Невідому кількість СБУшників Департаменту захисту нацдержавності, які стежили за журналістами в бані, теж покарали тим, що відправили на схід. Називається, ви хотіли очищення кадрів в СБУ? Будь ласка. Але є нюанс.
Паралельно з цією мобілізацією розгортається цирк з мобілізацією і бронюванням в самому буквальному сенсі слова. Вчора стало відомо, що у Міністерстві культури підтвердили статус критично важливих для функціонування економіки і забезпечення життєдіяльності населення телеканалам, які роблять телемарафон «Єдині новини». Їхні працівники отримують відстрочки від мобілізації. При тому, що довіра до марафону поступово падає, постійно виникає питання, нащо на це витрачати мільйони з бюджету. Західні партнери теж періодично натякають, що пора повертатись до більш демократичних форматів мовлення. Але добив новинами про вибіркову мобілізацію і бронювання не марафон, а цирк. Коли посипались після того новини про те, що разом з марафоном такий самий статус критично важливих для функціонування економіки і забезпечення життєдіяльності населення отримала дирекція пересувних цирків. При всій повазі я прям бачу, як обвалилась би економіка і зупинилась життєдіяльність населення під час війни без пересувного цирка. Зранку виконувач обов'язків міністра культури Ростислав Карандєєв написав сповнений обурення допис тим, що бронювання дирекції пересувного цирку викликало хейт і сміх. Написав він, що культура і медіа критично важливі державі, а українські ЗМІ є джерелом правдивої інформації і опорою національної безпеки України. Не можу не погодитись, хочу тільки нагадати міністру Ростиславу Карандєєву, що саме тому, що телемарафон майже 2 роки вторгнення показував країні не зовсім, скажімо так, правдивою інформацією про реальний стан речей в країні. Саме тому в грудні заява військово-політичного керівництва про те, що раптом потрібно мобілізувати ще 500 000 людей, і стала для країни холодним душем. Саме завдяки телемарафону в тому числі. І з того самого грудня країна спостерігає за ось усім цим цирком з законом про мобілізацію і бронюванням обраних. Ще раз, уряд і парламент з минулого року не можуть ухвалити закон про мобілізацію, бо ніхто не хоче нести політичну відповідальність за непопулярні рішення. На цьому тлі колективний кабінет міністрів і окремі міністерства бронюють цирк, футбольні клуби, телемарафон, який треба або змінити, або закрити. І все це пояснюють тим, що це критично важливо для функціонування економіки і забезпечення життєдіяльності населення. В усьому цьому немає ні економіки, ні здорового глузду, ні справедливості, ні стратегічного бачення, вибачте. Це чисте лицемірство з боку уряду і окремих міністерств. Ось приклад. Той самий журналіст слідства «Інфо» Євгеній Шульгат, якого СБУшник хотів покарати відправкою на фронт. Так само, як Бігус, як Ніколов, як журналісти видання «Схеми», які теж регулярно роблять розслідування, вони допомагають країні тим, що вказують на мільйонні і мільярдні оборудки, які ослаблюють нашу країну. Скільки разів після журналістських розслідувань впродовж цих 2 років вторгнення антикорупційні органи брались за схеми і за людей, яких раніше в упор не помічали. Зміни в Міністерстві оборони, нагадаю, почались після журналістського розслідування Ніколова. Після нього поміняли всю верхівку Міноборони, які закидали корупцію. Після того змінили і продовжують змінювати процедури закупівлі, зекономили мільярди. Але міністр Карандєєв бронює не журналістів розслідувань, а журналістів телемарафону, які свідомо 2 роки підігрували владі в її спробах переконати суспільство, що у нас все, в принципі, добре, і війна незабаром закінчиться, і що корупціонери всі втекли, і тому корупції немає. А зараз так само усі разом намагаються мобілізувати назад суспільство на війну. При цьому зауважу, що на всі ці редакції розслідувачів, слідство, схеми, наші гроші, податки державні не витрачаються. А на марафон, якому про що говорити спускають згори, витрачаються. Сьогодні на тлі цього цирку з бронюванням прем'єр дав доручення міністерствам найближчим часом внести більш справедливу постанову про бронювання та визначити вичерпний перелік об'єктів і підприємств критичної інфраструктури, щоб, як він написав, ні у військових, ні у суспільства не виникало питань, чому ті чи інші люди є заброньованими. Але ось місяць тому, 4 березня, Шмигаль вже писав майже те саме, що уряд планує зробити бронювання більш справедливим. А потім забронювали цирк і марафон. Багатостраждальний законопроект про мобілізацію тим часом на тлі всього цього цирку сьогодні все ще домучували в парламентському комітеті нацбезпеки і оборони. Цього тижня, зокрема завтра, його збирались вже голосувати в залі.
Сполучених Штатах тим часом настало те саме після Великодня. Американський конгрес сьогодні повертається до роботи після Великодня, нагадаю. Там обіцяли після Великодня знову взятись за пакет допомоги Україні. Завтра вранці республіканці, як пишуть американські ЗМІ, планують як мінімум поговорити про це. Можливо, теж цього тижня стане зрозуміліше, що спікер Майк Джонсон планує виносити на голосування в конгрес і головне – коли. Вчора американський канал CNN присвятив поверненню конгресу з канікул сюжет про стан речей в Україні з невеликим коментарем Зеленського, в якому Зеленський каже, що якщо Конгрес не допоможе Україні, Україна програє війну. Якщо Україна програє, інші держави будуть атаковані, каже він на цьому відео. Варіанти розвитку подій в США все ще ті самі, що були і до Великодня. Спікер виносить на голосування Палати представників старий пакет в тому вигляді, про який просив Білий Дім і в якому його ухвалив Сенат, в якому 60 мільярдів передбачено на потреби України. Це був би найшвидший варіант. Минулого тижня видання «Політико» писало, що помічники Байдена не публічно співпрацюють з Джонсоном, щоб він виніс на голосування саме цей пакет і обіцяють допомогти йому зберегти крісло, якщо внаслідок цього республіканці спробують відправити спікера у відставку. Другий варіант – Джонсон винесе на голосування власний законопроект зі змінами, який він досі не показав. В середу вранці республіканці в Палаті представників мають провести зустріч, де будуть обговорювати в тому числі це. Очікується, що цей пакет Палати представників буде передбачати кредитну програму для України, а також конфіскацію російських активів на фінансування наших потреб. Цей шлях буде, очевидно, довшим. Якщо раптом Джонсон взагалі порушить свою обіцянку представити свій законопроект після канікул, після Великодня в Конгресі, є ще один запасний варіант – спробувати проголосувати той самий сенатський законопроект в обхід спікера. Для запуску законопроекту по такій процедурі необхідно зібрати 218 підписів конгресменів у Палаті представників. Зараз зібрано 191. В останньому інтерв'ю Зеленський сказав, що Україна згодна на будь-який варіант – кредит чи не кредит, але зараз. Завтра після зустрічі республіканців з Джонсоном можуть з'явитись, очевидно, новини про те, що це врешті буде. Ну і наостанок на сьогодні, щоб не так сумно все це виглядало, принаймні, трохи позловтішаюсь про те, що відбувається за Поребриком. Там свій цирк. Там, як ви, очевидно, знаєте, вже 4 дні тоне Орск. Орск – це місто в Оренбурзькій області, ось тут на карті внизу видно під Уральськими горами на півдні. В п'ятницю там прорвало збудовану 10 років тому насипну дамбу на річці Урал. Вода розлилась за кілька днів на сотні кілометрів, дісталась обласного центру Оренбурга, паводки почалися і в інших областях. Тисячі будинків підтоплені, людей евакуюють, кілька загиблих, влада виправдовується тим, що таких погодних умов нібито не було на Росії 100 років, тому дамба, мовляв, і не витримала. Але вчора мужик, який відповідав за будівництво цієї самої дамби біля Орська, сказав в прямому ефірі, що дамбу згризли миші. Цей фактор у мене відпав. І залишився тільки фактор гризуни, які могли цю дамбу проточити. І цієї 2-3-сантиметрової дирочки, отверстия, норки, хватило бы, чтобы вода пошла. Сергей Васильевич, вы меня, конечно, простите, пожалуйста. То есть мы строим за миллиард дамбу, который грызуны прогрызли. Вот это вообще возможно. Навальний перевернувся би у труні. Що ще цікаво, крім того, що дамбу миші з'їли, 4 дні цього паводку вистачило, щоб на Росії прозвучала сакраментальна фраза «Може нам від'єднатись?» Воды нет, получается. Они могли спокойно сделать что-то временное, путепровод. Извиняюсь, когда Крым присоединили, блядь, провод, путепровод воды, ебать, блядь. А до нас нет. Что, Крым нам надо отсоединиться? Видишь, как отсоединимся сейчас. Всім допомагаємо, крім себе. 2 роки повномасштабної війни, масової примусової мобілізації, вбивства Навального, який для якоїсь частини РФ був таки єдиною надією на те, що у Росії було прекрасне будущее. Вбивство Кремлем сотень тисяч власних громадян і десятків тисяч чужих. Ні, все це не було приводом відсоєдніться. От 4 дні потопу мешканцям Орська вистачило. Я, звісно, іронізую, бо ще вчора в тому ж самому Орську росіяни просили царя «Путін, помоги».
Крім цього, вчора на Росії феєрично обвалився міст десь в Смоленській області. Дописи про це часто супроводжуються коментарями про те, що це карма. Це не карма, на жаль. Це наслідки російської корупції і безгосподарності. Тільки коли ви над ними смієтесь, не забувайте згадати, що у нас наслідки корупції і безгосподарності мають приблизно такі ж самі форми. У нас теж втомлюються і падають мости, закрите через потоп метро і так далі. І це мало би спонукати бронювати тих, хто з корупцією бореться. І мобілізувати тих, хто навпаки. Можливо, уряд і Шмигаль, коли будуть в котрий раз переглядати правила справедливого бронювання, врахують, кого важливіше бронювати для виживання країни. Пересувди і цирк умовно, чи умовних викривачів корупції. Не хочу нікого захищати, в тому числі умовних чи безумовних антикорупціонерів чи журналістів, десятки і тих на фронті, як і людина, яка створювала, власне, цей канал, є питання перед вторгненням. Я вважаю, що військовий обов'язок не має залежати від професії і роду зайнять, але якщо вже уряд розставляє пріоритети і робить якісь там схеми справедливого бронювання, то можна якось розставляти ці пріоритети так, щоб це не було шапіто в усіх сенсах слова причому. Крапка на тому у мене на сьогодні. Не забудьте підписатись на є питання перш ніж піти, вподобайку. І головне, в описі під цим відео, як завжди, реквізити 12-го загону спецпризначення, який працює на запорізькому напрямку, якому ми допомагаємо закривати потреби. Долучайтесь і допомагайте разом з нами. Бережіть себе і до завтра.